представлені роботи, в основному, які об'єднані різдвяною тематикою, які створювали студенти кафедри образотворчого мистецтва. Основна мета і ціль цієї виставки – допомогти дитині, допомогти маленькому Юрчику – це син нашої колеги. І тому студенти нашої кафедри і викладачі активно долучилися до цієї, скажімо так, акції з бажанням допомогти, з бажанням подарувати таку різдвяну казку рідним цієї дитини. Хочу звернутися до колишніх студентів, до колег, до вчителів, всіх, хто нас знає, і віднестись з розумінням і добром, і допомогти, хто чим може, придбати різдвяні прикраси, які робили з любов'ю нашими студентами в різних техніках. Тут кожен знайде щось на свій смак, я думаю, і таким чином подарує дитині просто надію. Це сумочок нашої вкладачки колишньої, вона ж у нас не працює. Ну, і коли знаєш, що це благодійна робота, ну, це більше навіть надихає працювати. І, ну, взагалі мені дуже подобається, що така місія ніби не просто так щось, а саме спасти життя дитини. Це надихає більше працювати і більше душі навіть вкладаєш в цю роботу. Обласної бібліотеки для юнацтва зазвичай є такою платформою для різних ідей, ініціатив. І тому сьогоднішня виставка, можливо, стане поштовхом для того, щоб ще хтось долучився до наших таких творчих різноманітних виставок і благодійних акцій.